що хочуть скористатися останнім, надати людям останній шанс. Зараз почалися весняні роботи, і вже багато людей. Ми вважаємо, що ще не розмитнених приблизно 600-800 тисяч, тому що сьогодні їх можна дуже просто порахувати. Я саме про це й говорю. Але організуйте там теж людей, хай хоч вибирає, хто голосує, хто ні. Я розумію. Тому що це є тиск, а я нормально голосував. Зрозуміло. Да. А я вважаю, що треба взагалі не відстрочувати, переносити на 90 днів штрафні санкції, а скасувати їх. Просто скасувати. А чим ви хвалитесь? Ніна Петрівна, виходить перед виборами. Прем'єр-президент хваляться. До пенсійного фонду надійшло 11 мільярдів гривень. Чим хвалиться? За рахунок кого надійшли ці гроші? Залізли в кишені до людей, ограбили, замість того, щоб робочі місця створювати, відновлювати економіку, заробляти до бюджетів, залізли до людей в кишені. Черговий раз грабанули і потім хваляться, що ми ограбили весь народ. І знизити податки, і навпаки стимулювати, щоб більше людей працювало і більше получали, а не дерти останню шкуру. Да. А хто заплатив? Хто 11 мільярдів заплатив? Тому ваша риторика, взагалі, це вже пройдений етап. Ми до нього ніколи не повертаємося. Зроблене достатньо давало можливості, змінивши за всі 25 років систему оподаткування. Перше, от ви кажете, що ми не залазили ні до кого в кишені. А в мене до вас тоді питання. А 11 мільярдів, 8, 11, яка різниця? Вони з неба впали? Ні. Ніна Петрівна, ви залізли в кишені до людей. Ніна Петрівна, 10 хвилин, я тримаю руку. Я дякую за надане слово. Стосовно... 9-2 та 9-3 розділу 21. А що таке 83-71? Коли хваляться, виходить президент, прем'єр, розказують, ми наповнили бюджетом 11 мільярдів. За що чого ви взяли ці? Що, вони з неба впали? Ні, ви ж залізли в кишені до людей. Аграбили той народ. Та людина купує євробляху за 3 копійки, а податків повинна заплатити 3 тисячі доларів. Де ж їх взяти? Мінімум половина машин покидали на кордоні. Спочатку заплатили гроші, а потім немає за що заплатити податок, кинули на кордоні. Сім'я купує машину, щоб прогодувати, мотається як прокляті, десь ту копійку заробити хочуть, крутяться як білка в колесі. А їм раз приходять, давай плати податок. У 5 разів більше, ніж коштує та машина. І тому, коли наповнюють бюджет за рахунок грабежа людей, це дуже неправильно. І немає чим хвалитися. Хвалитися треба новими робочими місцями, зростанням економіки. І щоб людей зарплати зростали. От є чим хвалитися. А хвалитися тим, що піднімають податки, вводять штрафи і набирають кредитів, це плакати треба, а не хвалитися. Тому я й пропонував скасувати ці штрафи, щоб не обдирали людей. І наповнювати бюджет треба не за рахунок обдираловки і залазять у кишені. То через тарифи, то через штрафи, то через ціни на ці євробляхи. А за рахунок нових робочих місць, відновлення економіки, збільшення зарплат. Скажіть, будь ласка, а ваша пропозиція? Скасувати, взагалі скасувати штрафи, хватить штрафувати народ. Людям треба допомогти заробити копійку, допомогти на ноги стати, підтримати ту сім'ю, яка крутиться і нічого від держави не просить. А то хочуть то податок на заробітки заробітчан ввести, які вони сюди з-за кордону перераховують, то на тих, хто машини купив. Це неправильна політика. Того і живемо. Найнижча зарплата в Європі. В Молдавану вже більша зарплата, ніж в українців. З 90 днів відстрочили введення штрафу. За 90 днів не знайшли гроші. Що потім робити? Є варіанти: або заберуть машину, або кинути її десь, або платити космічні штрафи. Це не вирішення проблеми. Треба дати можливість людям заробляти гроші, щоб робота в людей була і нормальна зарплата. І тоді вони куплять і машину, і податки заплатять, і податки знижувати треба. Штрафувати треба тих, хто і в тюрму сажати, тих, хто грабить і хто вбиває. А у нас тих, хто грабить чи вбиває, вони при владі, а ті, хто пахає, як бджілки крутяться, щоб щось заробити, їх штрафують і обдирають. Знизити податки, скасувати штрафи, дати можливість людям працювати, заробляти і платити помірні податки. І тоді будуть гроші до бюджету, тому що коли високі податки, люди в тінь ховаються. І вони не платять податків, знизить податки, щоб заробляли більше грошей, щоб зарплати більші були.